Максимальне покарання за незаконне володіння зброєю – позбавлення волі від 3 до 7 років. Аби дати можливість людям позбутися зброї без наслідків, правоохоронні органи оголошують місячники добровільної здачі. Саме зараз, у жовтні, проходить такий місячник. Але навіщо українці взагалі беруть зброю до рук? Де вони її беруть? І чи потрібно легалізувати вільний обіг зброї і її володіння? Що трапляється, коли зброя опиняється у руках у дітей чи просто психічно неврівноважених людей? Ми і так бачимо із випусків новин. А чи дарує вона безпеку громадського порядку, коли кожен зможе користуватися? Це дискусійне питання, і про це ми будемо говорити з нашими гостями. У нас в студії Георгій Учайкін, голова наглядової ради Української асоціації власників зброї, Володимир Мартиненко, голова громадської ради при МВС України. Скайпом до нас приєднається Євген Крапівін, експерт реанімаційного пакету реформ, член експертної групи «Поліція під контролем». Ну, а ви долучайтеся до голосування на сторінці телеканалу «Київ» у Фейсбуці. Дайте відповідь, чи потрібно українцям вільне володіння вогнепальною зброєю. Так, ставте лайк, ні, дизлайк. Залишайте свої коментарі і пропозиції. Ми їх обговоримо із гостями нашої студії трохи пізніше. Вітаю вас, панове. Вітаю. Добрий вечір. Ну, отже, питання вже прозвучало. Зброя... Чи може вона дарувати безпеку, якщо нею зможуть користуватися всі, маючи там певний досвід і так далі, або за тим принципом, як у Сполучених Штатах Америки? Будь ласка. Так. Перш за все, я хотів би звернутися до наших глядачів і сказати, що якщо ви будете голосувати на сторінці цієї програми Facebook, розглядайте, будь ласка, питання правильно. Питання має лунати таким чином. Чи хотіли б ви придбати собі зброю самозахисту, або ви повністю довіряєте свій захист поліції? Можна таким чином перерозуміти? Можна, так. Будь ласка, якщо можете, режисери, хай змінять. Значить, а я хотів би продовжити. Дивіться, насправді мова ж не йде про жодну легалізацію. Ми кажемо про те, що нам врешті-решт потрібен закон, який би внормував обіг цивільної зброї серед населення. Бо ви на початку своєї промови сказали, що те, що є покарання, там, 7 років. Я за незаконне володіння зброєю. А давайте ж спробуємо розібратися. Стаття називається номер 263 «Незаконне поводження зі зброєю та вибуховими речовинами», яка каже, що збут, перевезення, перенесення вигнане без передбаченого законом дозволу. І я вам ставлю фахове питання. Передбаченого яким законом? Не знаю. А я вам дам відповідь. Так. Закону, який би забороняв українцям володіти зброєю, не існує. Відповідно, ця стаття Карного кодексу спирається на неіснуючий закон. А за Конституцією України громадяни України мають дотримуватись Конституції України та законів, які доведені до них в належний спосіб. А оскільки формулювання є таким, що те, що не заборонено, дозволено, ви ж це розумієте? Так, звичайно. Відповідно, карати за статтею 263 ця держава нікого не може. І але вже... карає? Ні, ні, вже не карає. Покарали 52 тисячі осіб протягом з 2007 по 2016 включно, але останнім часом, завдяки роботі нашої асоціації, нашого юридичного департаменту і адвокатської компанії Риховський Коломієць, ми вже отримуємо позитивні вироки. Наприклад, в Тернопільській області вже є декілька. Мова йде про володіння будь-якої зброї, гладкоствольної, нарізної, немає значення. Ви маєте зрозуміти, що не існує закону, який би чітко встановив межу і розподілив. Оця зброя легальна, а оця нелегальна. Оця законна і ця незаконно. Відповідно, доки немає закону, говорити про зброю ми можемо тільки емпірично. Застосування зброї є порушенням закону? Хвилиночку, це вже інший момент. Так. Інший момент. Тобто може людина володіти, але не може застосовувати? Дивіться, застосовувати теж можна і потрібно для захисту власного життя. І стаття 36 того ж кодексу каже про те, що громадяни України можуть захищати себе за допомогою зброї від збройного нападу або від нападу груп осіб. Це все норми Карного кодексу. А от закон про цивільну зброю і боєприпаси, точніше законопроект, з 10 грудня 2014 року без розгляду знаходиться в Верховній Раді України, і він би вніс ясність в це питання.
бо там передбачено, хто якою зброєю, з якого віку може володіти, після якого навчання, після яких заліків, як можна застосовувати зброю, в яких випадках це буде вважатися самозахистом, а в яких випадках це буде порушенням законодавства. Пане Дмитре, як ви бачите, чи потрібно українцям зброя для самозахисту, так як її мають американці? Чи дозволить це дійсно захистити себе більшості людей? Я би акцентував увагу більше не на зброю для самозахисту, а на право українців взагалі на самозахист, бо на сьогоднішній день це питання взагалі не врегульоване. Чи є в українців зброя? Так, в українців є досить багато зброї, в українців більше мільйона зареєстрованих стволів, вони офіційні. Не йде мова про короткоствол, йде мова про гладкоствол, йде мова про довгі нарізні рушниці. Зброя є. Говорити про те, що зброї взагалі нема, бо українці не можуть себе захищати, або що українці не озброєні, це не зовсім правда. Кожен український громадянин, який досяг певного віку, не має під те медичних заборон чи якихось інших заборон, може собі купити, наприклад, ту ж саму гладкоствольну рушницю і з неї себе захищати. Дискусійне дуже питання йде відносно використання українцями короткостволу, так, пістолету або револьверу, або пристрою для відстрілу гумових куль і так далі. От тут є досить дискусійне питання. Причому питання досить дискусійне йде якраз про не травматичну зброю, а якраз про бойову зброю, бойові пістолети та револьвери, які би могли у вільному доступі, в законному доступі купляти собі українські громадяни. Я би акцентував увагу трошки на іншому, на тому, чи можуть українські громадяни на сьогоднішній день, вже користуючись тою кількістю зброї, які є, або не тільки вогнепальною зброєю, а в будь-який інший спосіб себе захищати. І оце питання треба врегульовувати, над ним треба максимально працювати. І тут не йде мова відносно того, захищає він себе з гладкоствольної рушниці, з револьвера, ножем чи палкою, він захищається від того злочинця, який посягає на його життя чи здоров'я. Це дуже важливо, і на цьому я хотів би акцентувати увагу. Дякую. Ми зараз повернемося до розмови, подивимося сюжет. У Києві стартував місячник здачі зброї. Для чого проводять і на які результати очікують? Дивіться сюжет Ксенії Лущик. Перевірте свої горища та сейфи. Раритетна дідова гвинтівка або випадково знайдений ніж можуть стати підсудною справою. У поліції кажуть, якщо ви озброєні, повідомте протягом місяця і ви уникнете покарання. Цей місячник добровільної здачі зброї. Люди звільняються від кримінальної відповідальності. Тоді ми просто цю зброю вилучаємо і передаємо її на знищення. Мисливську зброю для стрільби в тирі та ножі з лезом ширшим за 2,5 мм необхідно реєструвати у відділку поліції. Потрібно здавати зброю та на котру повинен взагалі бути дозвіл. Дозвіл надається на гладкоствольну зброю, на холодну зброю, на нарізну зброю, на пристрої. Аби не загриміти за грати, в поліції радять взяти паспорт, медичну довідку, страховий поліс, фотокартки 3x4, звернутися до відділу контролю за обігом зброї. Приходить з паспортом, пише заяву встановного зразка. Також до заяви ми відбираємо пояснення, де він знайшов цю зброю. Вже потім ми людині вписуємо в дозвіл і, скажімо так, ставимо на облік цю незаконну зброю. Такі місячники проводяться регулярно, але чи зменшується злочинність? Я вважаю, що це геть неефективний засіб. Тобто злочинець ніколи не здасть зброю. Це зрозуміло. Хто це здасть зброю? Там здасть зброю там той, хто законослухняна якась людина. Мати чи не мати зброю – питання, яке кожен вирішує для себе сам. Право на володіння зброєю – це те ж саме, це дорівнює фактично право на життя, право на захист свого здоров'я, майна, безпеки і так далі. Жодна держава, вона просто фізично не в змозі захистити всіх своїх громадян. Я наголошую на тому, що треба здати цю зброю, котра у вас є. Вона не повинна цивільному населенню на сьогоднішній день. У нас є для захисту є правоохоронні органи, котрі захищають людей, котрі, скажімо так, бережуть спокій наших громадян. Оксана Лущик, Андрій Ніконов, телеканал Київ. І за вересень 2017 року Національна поліція України зареєструвала понад 2000 злочинів, пов'язаних із незаконним обігом зброї. Про це повідомив перший заступник голови Національної поліції В'ячеслав Аброськін у Фейсбук. Для порівняння, за вересень 16-го було зареєстровано 6087. Пропоную подивитися ті випадки, які ми знайшли в мережі інтернет з вилученнями зброї.
13 липня. У селі Калайдинці Лубенського району у сусідньому домогосподарстві, де 34-річний чоловік підірвав гранатою себе та двох 16-річних юнаків, правоохоронці виявили арсенал зброї, зокрема автомати Калашникова різних модифікацій, кулемет, понад 50 гранат, магазини до АК та велику кількість набоїв різного калібру, саморобні вибухові пристрої та зброю, ручні портативні гранатомети та велику кількість зброї часів Другої світової війни. 8 вересня. У Києві на вулиці Білоруській стріляли в автомобіль «Опель» на польських номерах. Інцидент стався неподалік станції метро Лук'янівська. У самій автівці знайшли автомат Калашникова із глушником та 10 гільз. Двоє чоловіків отримали вогнепальні поранення. Біля місця події правоохоронці знайшли сумку із магазинами для автомату. Сьогодні в Одеській області у рамках операції «Зброя та вибухівка» правоохоронці зупинили два легкових автомобілі під керуванням 26-річного та 30-річного мешканців Одеси. У них вилучили кілька пістолетів та набої, а також два газові балончики. У Запоріжжі чоловік зберігав удома більш як 5 тисяч боєприпасів та 8 одиниць зброї. 2 жовтня його затримала поліція. Під час обшуку у нього вилучили автомат АК-74, 4 одиниці РПГ-26, 2 одиниці РПГ-18, 40 одиниць ВОГ-25, 17 гранат РГД-5, 13 гранат Ф-1. І це не весь список, багато всього люди собі зберігають. Я вам не дав договорити перед. Та я вже захопився вашим сюжетом, одразу хочу повідомити, тому я не побачив спеціальне звання чоловікові, що немає незаконного обігу зброї, буде закон, будемо визначати. Тому ці акції стосовно здачі якоїсь зброї не можна називати незаконним. Може це бути акт самопожертви з боку громадян, які вирішили позбавити себе інструментів самозахисту. Називайте як завгодно. Але тільки не місячних здачі незаконної зброї. Це перше. По-друге, ви знаєте, я от послухав його і так по контексту розумію, що от у нас така риторика, ну навіщо ж вам зброя? Він же ж з телебачення там розповів, що він готовий вас захищати. Так я от хочу сказати і йому, і Аброськіну, який, можливо, щось там забуває. Дозвільна служба в нас незаконна. Наказ про її заснування не був в належний спосіб доведений до населення громадян України, що протирічить грубо Конституції України. Це перше. Друге. Захист цими людьми громадян України занадто дорого коштує громадянам України. Значить, дозвільна служба просить 70 мільйонів гривень на рік. 70 мільйонів. Зовсім безсенсова, некорисна структура, яка нічого за винятком таких місячників не проводить і, власне, займається корупцією, про що учора нам повідомили представники Генеральної прокуратури України, які у відкритому ефірі оприлюднили записи розмов колишнього керівника департаменту громадської безпеки пана Гриняка, як він фальшував документи і підробляв дозволи для, увага, для керівника Національної гвардії пана Алєрова, для колишнього керівника служби зовнішньої розвідки. Роздавали тобто, серед своїх, правильно? Хвилиночку. Та роздавалося по телефону, він за них документи підписував. Тобто оця робота дозвільної служби. І в цілому МВС, на мою думку, останнім часом занадто сильно збільшило свої бюджетні очікування. От, наприклад, на наступний рік вони попросили на 11 мільярдів гривень більше. Я поясню всім громадянам, це з кишені працюючого приблизно по 1100 з кожного. А з мене, з вас, я не знаю, чи будете платити ви, бо ви є, ну, може сплатити. Я просто кажу, що це неприпустимо. Громадяни повинні отримати право захищати себе самостійно. А поліція має займатися іншими речами. Не треба імітувати бурхливу діяльність, не треба збільшувати особовий склад. Не треба розповідати нам про те, що ви будете боротися з тим, з чим ми не змогли впоратись протягом 26 років. Механізм долання ринку чорної необлікованої зброї в іншому. Треба людям надати можливість придбавати зброю в законний спосіб, тоді вони не підуть на чорний ринок. Знову ж таки, питання до пана Володимира. Чи вважаєте ви, що дійсно потрібно людям давати можливість володіти зброєю і захищатися? Ви говорили про те, що є певні нюанси. Знову повертаємося. В українців на руках є досить багато зброї. Ми знову ж таки заходимо в питання, чи можуть українці володіти короткостволом, пістолетом, револьвером. В чому ризики? Знову навколо цього йде дискусія. Пан Георгій дуже правильно все говорить, але він не говорить один простий момент. Ми говоримо зараз про той спосіб, як ту зброю зареєструвати чи не зареєструвати, тобто за оцей шлях.
Ми зараз не говоримо відносно того, як її будуть застосовувати, чи не будуть. Чи може українець законно захиститися, чи не може. От на це знову-таки переходимо, акцентуємо увагу. Дуже важливо прийняти в Україні закон про зброю. І дуже важливо те питання, що в тому законі буде написано. Бо це є основним. Насправді зброї дуже багато в країні, і ту зброю треба врегульовувати. Так її, безперечно, треба врегульовувати. До речі, в тих цифрах, які давав Аброскін, там є не тільки зброя, не тільки набої, а там є ще і гранати, там є ще й багато чого іншого. І крім того, хотів би всім нагадати, абсолютно всім, і на те звернути особливу увагу. Основна функція зброї – не захищати, не нападати, а стріляти. А от в те, в чиїх руках вона знаходиться – і як вона використовується, за яким напрямком. Отут уже буде дуже багато залежати від того громадянина, в кого вона є. Я безумовно говорю про те, що потихеньку треба розморожувати ситуацію, бо в нас дуже багато українців вже володіють на сьогоднішній день зброєю. Говорити відносно того, що короткоствол можна видавати, чи можна вільно продавати. Видавати законний і вільно спосіб, продавати, такого не існує. Законний спосіб. Говорю, я вас не перебивав, я хотів би, щоб ви мене теж послухали. Дуже вам дякую. Законний спосіб, щоб людина могла прийти в магазині купити. На сьогоднішній день, мабуть, того фізично зробити нереально. Я вам назву одну з основних причин. На сьогоднішній день дуже неврегульована видача лікарями медичної довідки про психологічний чи про психічний стан людини. То величезна проблема, ми над тим досить довго працювали. Як відсіяти отут того адекватного, хто ту зброю купить, чи хто її зможе купити, і неадекватного? Крім того, ми говоримо, коли про використання українськими громадянами зброї для самозахисту, ми ж не враховуємо те, що і помповими рушницями, гладкоствольними рушницями, та й нарізними рушницями українські громадяни вже зараз можуть себе захищати. Так, не на вулицях, але будівлю свою вони можуть захищати. Інший варіант розвитку подій, ну, то такий інший сценарій, коли кожен із українських громадян має зброю і функцію, як говорить Георгій Учайкін, підміняють поліцію, прибирають на поліцію, на правоохоронну діяльність, прибирають взагалі і починають українці виконувати функцію поліції, функцію захисту громадського порядку і того іншого, ну, мабуть, це трошки ближче до анекдоту. А от відносно того, що видають, відносно тих записів, які опублікувалися не так давно, уже Гвоздь заявив відносно того, що голос не його, і пішла з того приводу вже якісь подальші кроки. Тому говорити відносно того, що це ідентифікована запис чи не ідентифікована, ну, мабуть, я на те б не опирався. Проблем багато? Так, їх дійсно багато. Дуже багато проблем. Але над ними треба працювати і, знову ж таки, говорити, мабуть, не про використання зброї, мабуть, не про стрільбу, а, мабуть, про переход до цивілізованих варіантів охорони, до цивілізованих варіантів самозахисту. І тут же знову таки ми говоримо про те, що український громадянин має обов'язково право, беззаперечне право на самозахист. І оце право треба врегульовувати законний спосіб. Зрозуміло. Ми продовжимо дискусію. Зараз подивимося, я анонсував на початку програми Америку, чи захищає американців друга поправка до Конституції США. Нагадаю, що саме вона гарантує громадянам країни право володіти і носити вогнепальну зброю. В ніч проти 2 жовтня у Лас-Вегасі загинуло 59 людей. Стрілянину влаштував 64-річний пенсіонер. Подробиці трагедії і як часто трапляються подібні випадки в Америці. Дивіться у нашому матеріалі. У будинку стрілка із Лас-Вегаса виявили 18 одиниць зброї, тисячі патронів і вибухівку. Трагедія сталася в ніч проти 2 жовтня. 64-річний колишній бухгалтер Стівен Падок з автоматичної зброї відкрив вогонь по глядачах концерту кантрі-музики, який проходив під відкритим небом на знаменитому бульварі Лас-Вегас-Стріп. Він стріляв із 32-го поверху готелю «Мандалай-Бей». Свідки розповідають, що Падок відстріляв 30 чи 40 магазинів, тобто приблизно 1000 патронів. Загинуло 59 людей, поранено понад 500. За словами поліцейських, нападник вкоротив собі віку до прибуття правоохоронців. У штаті Невада, де розташований Лас-Вегас, доволі м'який закон про зброю. Для придбання і носіння зброї в цьому штаті не потрібна спеціальна ліцензія. Крім того, закон дозволяє продаж автоматичної зброї і не обмежує розмір магазина. Стрілянина в Лас-Вегасі стала найкривавішою за сучасну історію США. Нагадаю, останні. 2007 рік. Гуртожиток Технічного університету штату Вірджинія. Загинуло 32 людини. 2009. Кінстон, штат Алабама. 10 загиблих. Міграційний центр у Бінгемтоні. Загинуло 13 людей. База Форт Худ в Техасі. Загинуло 13 людей. 2012. Кінотеатр в Аврорі. 12 загиблих. Школа Сенді Хук, Ньютаун. Загинуло 26 людей. 2013-й – штаб-квартира ВМС США.
12 загиблих. 2015-й – центр для людей з обмеженими можливостями в Сан-Бернардіно. Загинуло 14 людей. Трагедія в нічному клубі «Орландо» в червні 2016-го. 50 людей загинуло. Ну і ще одна цитата. Австралія – лідер із вилучення зброї після трагедії у Лас-Вегасі, яка викликала дебати стосовно закону про володіння зброєю у США. Австралійський уряд заявив, що країна має кілька найсуворіших у світі законів про контроль над зброєю. Нещодавно в країні завершилася чергова збройна амністія, яка дозволила вилучити понад 25 тисяч одиниць зброї. Я хотів би продовжити список. А понад 120 загиблих в Парижі в концертному залі «Батаклан» з автомата Калашникова, а понад 170 поранених загиблих в Норвегії від рук Андреса Брейвіка, а десятки, сотні загиблих від атак вантажівками в Іспанії, Франції, Великій Британії, Німеччині. Підміняйте поняття ви. Чому? Бо я зараз поясню, тільки спробуйте мене не перебивати. Перше. Друга поправка Конституції, право володіння зброєю, вона захищає не право громадян, вона захищає всі інші права. І прив'язувати це до тих випадків, які відбуваються по всьому світу, неможливо. Значить, далі, для того, щоб ви розуміли, я констатую однозначно, для того, щоб принести 23 одиниці довгоствольної зброї в готель, в якому розташовано одно з найвідоміших казино світу, повз охорону. Це ми ще будемо бачити, як це все відбулося. Цинк патронів, ви уявляєте, скільки важить 1000 патронів? Це все протягнули, поставили на штативи. Автоматична зброя не продається в Неваді, так як розповідають ваші кореспонденти. Існує два федеральних закони, які обмежують і суттєво, дуже суттєво ускладнюють продаж автоматичної зброї. Перший з них з 36-го року, другий, якщо я не помиляюсь, від 1986-го року. Це потрібно в такому вигляді, як в Америці. Не вистріли, а саме законопроєкти. А до чого тут Україна? А в Україні нема своїх проблем? Тобто жахлива трагедія, яка відбулася там. А 10 тисяч загиблих на Сході для вас менш жахлива трагедія? Ні. Ви маєте для себе з'ясувати. А тепер скажіть мені, будь ласка, чи не здається вам, що таке може відбутися де завгодно? Чи в нас не... У нас вже відбувається. Немає автоматичної зброї в чорному білу. Тобто ніхто не може завести в готель. Так. Пане Володимир, будь ласка, ваш підсумок. Чи от така ситуація, як в Сполучених Штатах Америки, і такі закони, вони нам потрібні чи не потрібні, на вашу думку? Оце грамотне володіння зброєю освічених людей. Давайте ще раз ми повернемося до ситуації. Ми не можемо, мабуть, порівнювати ситуацію в інших країнах, ситуацію, яка є в нас в країні. У нас в країні, безумовно, є свій рівень культури, рівень освіченості, рівень економічного зростання чи рівень соціального забезпечення населення. І тому говорити відносно того, що ми можемо по такому самому алгоритму, як в інших країнах, наприклад, в Сполучених Штатах Америки, вести якісь дії, мабуть, не зовсім правильно. Ми зараз говоримо про те, що так, зброї дуже багато, і ситуація зброї в країні не врегульована. Це правда, так дійсно є. Ситуацію треба врегульовувати, закон треба обов'язково приймати, але тут стоїть питання відносно тих речей, які в цьому законі мають бути прописані. На сьогоднішній день у Верховній Раді поки що немає голосів для того, щоб цей закон навіть винести до порядку денного. Поки що його немає. Завтра ситуація може змінитися. Навіть не до того, щоб за той закон голосувати. Але, ще раз повторюю, українські громадяни мають беззастережне право на самозахист. Це право має бути прописано максимально детально і максимально докладно, щоб український громадянин міг себе захистити не тільки за допомогою короткостволу, не тільки за допомогою зброї, а навіть і голими руками. Оце, мабуть, той основний пріоритет, над яким нам всім разом треба попрацювати. Дякую. Володимир Мартиненко, голова громадської ради при МВС України, і Георгій Учайкін, голова наглядової ради Української асоціації власників зброї, були в нас гості. Можна закінчити мені? Ми не встигаємо. Тобто, у нас, на жаль, ефірний час. Ви не дали закінчити, поставити крапку. Нобелівський тиждень вчора і сьогодні визначали тих, хто отримає Нобелівську премію. Вчора у галузі медицини трійка американських вчених, експериментуючих із
мушками-дрозофілами, відкрила молекулярні механізми, які контролюють так званий біологічний годинник біоритми, підлаштовують фізіологічні процеси людського організму під певну годину доби. А сьогодні у галузі фізики відзначили роботу науковців за спостереження за гравітаційними хвилями. Розмір Нобелівської премії становить 1 100 000 доларів. І під кінець короткий огляд новин Києва і України за сьогодні. Прошу вашої уваги. Районні керуючі компанії проводитимуть будинкові збори і складатимуть плани поточних ремонтів на основі пропозицій киян. Про це заявив заступник голови КМДА Петро Пантелєєв. Протягом останнього місяця від мешканців Києва надійшло майже 3 000 пропозицій. Столичні кіберполіцейські затримали 3 мешканців Голосіївського регіону за розповсюдження дитячої порнографії. Про це повідомляє сайт поліції Києва. З'ясувалося, що заборонений контент кияни поширювали зі своїх домашніх комп'ютерів через пірнгові мережі в інтернеті. Зловмисникам загрожує до 10 років позбавлення волі. Верховна Рада ухвалила закон, який запускає судову реформу. Перед цим парламент протягом 7 пленарних днів розглянув понад 4 000 поправок до закону. Одним з основних нововведень прийнятого закону є визначення Верховного суду як єдиної касаційної інстанції в Україні та введення нового порядку розгляду ним справ. Закон також містить норми, згідно з якими вводиться електронний суд. Він передбачає функціонування єдиної судової інформаційно-телекомунікаційної системи. Мера Одеси сьогодні допитували в НАБУ. Геннадій Труханов заявив, що його допитували як свідка. Раніше одеський 7-й канал, посилаючись на джерела у міській раді, повідомив, що Труханова викликали в НАБУ ще минулого тижня у справі про будівлю нової мерії. Йдеться про купівлю міськрадою будівлі колишнього заводу «Краян» за 185 мільйонів гривень. За півроку до цього ціна споруди була всього 11 мільйонів. А на цю хвилину я з вами прощаюся. Дивіться «Київ Лайф» о 22:15. Підіб'ємо підсумки дня, а завтра у деталях ми обговоримо ухвалену парламентом пенсійну реформу. Долучайтеся до обговорення.